День Незалежності 2022 року ми не забудемо ніколи. Бо в цей день півроку як Росія намагається знищити Україну як державу, а українців як націю. Цього дня я бачила багато дописів про те, що незалежність 91-го року нам подарували, а справжню незалежність треба виборювати. Тому, типу, і виборюємо її зараз. Тут уже нічого не поробиш, така реальність. І ще досі триває багато дискусій про те, як правильно називати свято Дня Незалежності. День проголошення чи день відновлення незалежності. Тому і спробуємо розібратися у цьому відео. Та ми не встигнемо до комендантської години. Ви на каналі Дарка Бунтарка, де я розповідаю про історію та моду. Дві мої найбільші пристрасті. Поїхали! Про Карпатську Україну та її незалежність я вам уже розповідала у минулому відео, але прикол в тому, що, так би мовити, Велика Україна також була незалежною до цього. Офіційно незалежною, наголошую. Я наголошую. Першу незалежність України проголосили ще 22 січня 1918 року, коли Центральна Рада видає четвертий універсал, у якому Українська Народна Республіка проголошується незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Перше з часів гетьмана Мазепи Україна відкрито пориває з Росією. Важливо, що Українська Народна Республіка була офіційно визнана іншими державами та була повноцінним геополітичним гравцем тодішньої Європи. Проголошення незалежності четвертим універсалом допомогло у лютому 18-го року підписати у місті Брест мирну угоду між УНР та центральними державами. Згідно з умовами Брестської угоди, Німеччина та Австро-Угорщина визнавали незалежність УНР та Центральну Раду. Також німецькі та австро-угорські війська зобов'язувалися допомогти Центральній Раді у відновленні влади та боротьбі з більшовиками. Також делегація УНР була присутня на Паризькій мирній конференції 1919 року. Українська держава, що постала у 18-му році, мала всі, тупо всі ознаки держави. Власний герб, тризуб, територію, військо, дієву армію УНР, яка обороняла цю землю 3 роки. Також вона мала власну грошову систему, карбованці та шаги. До речі, про територію. Гляньте на межі УНР 19-го року. Зараз у вас на екрані перша настінна карта Соборної Української Народної Республіки, на якій відображені усі українські етнічні землі, які у 19-му році були у складі України. До її складу входили Кубань, Старопілля, Чорноморщина, Східна Слобожанщина, Стародубщина, нині яка у складі Росії, Берестейщина та Гомельщина, нині у складі Білорусі, Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Північна Лемківщина, зараз це територія Польщі, Південна Лемківщина, це Словаччина сучасна, Мармурощина, це територія України та Румунії зараз, Південна Буковина, нині у складі Румунії, та Придністров'я, нині невизнана держава. Що там по Леніну якийсь створив Україну, га? Неоспоримо остається той факт, що без Леніна не було б внимання Украины. Даже ваши нацики не будут возражать, что Ленин вам прирезал территории. Посмотрите на эту карту, она же абсолютно правдивая. А вы его сносите, памятники. Запускай ведь смог, тувач. На жаль, українська держава зразка 18-го року проіснувала фактично недовго, всього 3 роки. І це були 3 роки безперервної війни. Воювала УНР і з більшовиками, і з білими, і навіть з махновцями, та з ким вони тільки не воювали. Зрештою, після остаточної військової поразки Української Народної Республіки, її очільникам довелося емігрувати. І на еміграції було сформовано Державний центр УНР в екзилі. Першим його президентом був Симон Петлюра до 26-го року, а останнім був Микола Плав'юк. Про нього ми ще згадаємо, запам'ятайте. І ще тримайте рандомний цікавий факт. Одним з виконувачів обов'язків президента УНР в екзилі був у
«Хаті роки», «Барабанний дріб», «Іван Багряний», так? Той самий, що Тигроловів наших улюблених написав, та Сад Гетсиманський. Оце так несподіванка. Тепер ви знаєте більше. І навіть в еміграції всі ці люди продовжували боротьбу українців за незалежність. Вони намагалися привернути увагу світової спільноти до українського питання та до злочинів Совка. Активно допомагали українцям фінансово і так далі. І тримайте в голові те, що УНР офіційно та юридично не припинила існувати, просто опинилася в екзилі. Жух! Замість рекламної паузи тут буде подяка людям, завдяки яким мій канал і виживає без цих же рекламних інтеграцій та часто без монетизації відео. Ви просто неймовірні котики, і якщо ви також хочете долучитися до лав цих найкращих людей, то всі посилання для підтримки каналу є в описі та в закріпленому коментарі під відео. Це для мене справді дуже цінно. Жук! Після поразки Української революції 17-21 років 20-го століття Україна, на жаль, втратила незалежність, і її землі, на жаль, опинилися у складі Совєтського Союзу, Польщі, Румунії та Чехословаччини. Однак українцям було нестерпно під чужинною владою. Уряд, УНР в екзилі та націоналістичні організації продовжили боротьбу за створення незалежної держави. Найбільшого успіху у цьому досягла Організація українських націоналістів на чолі зі Степаном Бандерою. ОУН планувала використати німецько-совєтську війну, яка тоді була, на їхню думку, неминучою, для розгортання боротьби за суверенну українську державу. Влітку 41-го перевага була на боці Райху, тому совєтські війська були змушені покидати Львів, і ОУН, користуючись становищем та думаючи, що Райх не буде заважати, почала підготовку до відновлення української держави. Увечері 30 червня 1941 року з балкону будинку просвіти у Львові було проголошено акт відновлення української держави. Документ складався з трьох пунктів. Перший проголошував відновлення української держави. Малося на увазі, що ця українська держава є прямою наступницею УНР, що була проголошена 18-го року. Закликав український народ боротися за суверенну владу на всіх національних землях. Важливо, що в Чернецьці було написано спершу проголошення незалежності, але потім рукою Ярослава Стецька було зроблено виправлення на відновлення, оскільки проголошення перше відбулося у 18-му році. Це було дуже важливе уточнення, адже вказано на тяглість державницької традиції України. У другому пункті йшлося про створення на західноукраїнських землях української влади, підпорядкованої майбутньому національному урядові у Києві. Третій пункт вже містив запевнення, що самостійна українська держава буде тісно співпрацювати з Німеччиною. Єманов. Отже. Бляха, ну ти бачив це, бачив! Якщо цей пункт вас шокував, то гляньте моє відео про Бандеру, і ви зрозумієте, що тут немає нічого дивного. Відео буде ось тут. Зараз це вже дуже зрозуміло, а тоді було взагалі незрозуміло, що для нациків незалежна українська держава була неприпустимою. Не переконавши Степана Бандеру та Ярослава Стецька відкликати акт, за кілька днів їх заарештували і згодом направили у концтабір Заксенгаузен. Нацистською Німеччиною була заборонена діяльність будь-яких українських організацій. І нацисти розпочали масові арешти та розстріли оунівців. Райх врешті-решт було знищено. Але далі були десятиліття окупації українських територій вже з Совєтським Союзом. Але тоталітарні імперії приречені на розпад, навіть такі мімікруючі, як Совок. На початку 90-х Совєтський Союз почав самознищуватися в агонії, розпадатися, розвалюватися. Епітети можете підбирати на ваш розсуд. Країни, які були поглинуті Совком, почали відновлювати свою незалежність. 24 серпня 1991 року Верховна Рада тогочасної
тогочасної УРСР переважною більшістю голосів ухвалила акт про проголошення незалежної України. Про грудневий референдум, який підтримала 90% українців, ви, гадаю, і так знаєте. Але для нас з вами зараз важливо наступне. У першому варіанті акту проголошення незалежності України авторства Левка Лук'яненка було наголошено про відновлення незалежності, але в результаті це слово таке замінили на фразу про проголошення. Просто навпаки, як було під час проголошення 41-го року. Така іронія. То чому так відбулося? Я гадаю, що напевно через те, що більшість тодішніх депутатів Верховної Ради були ще тими перманентними совками. Микола Васильовичу, що вас інтересує? Будьте ласкаві. Ми знаємо про те, що Крим і ви особисто визнали і буквально в перші хвилини підтримали цю фашистсько-більшовицьку хунту. Я зразу вас прериваю і категорично отрицаю ваше заявлення, ібо я не знаю, на яких досужих домислах воно построєно. На вашій території творився злочин. Якби на львівській території Львівщини творився злочин, вся Львівщина б стала б на ноги. Ви підняли рот, були ваші звернення через пресу, що ви надрукували в газеті Кримській крайовій, як вона вас тепер називається, республіканській газеті. Що ви надрукували 19-20 числа? Не треба заднім числом приписувати, цього не було. І для цієї публіки слово відновлення незалежності було як стерненко для шарія. Ви страшний Сергій Стерненко, замилюють мою рожу і називають виключно Толі. Також не забуваймо про історичний контекст. Саме в цей період, у серпні 91-го, у Москві тривав путч ДКНС або ГКЧП, більш відомо. Була загроза, що Совок повернеться і діяти треба було швидко, і не спровокувати комуняк з Верховної Ради. До речі, більш детально про те, як проголошувалася українська незалежність з купою офігенних ексклюзивних документальних кадрів, можна глянути у відео загону кіноманів про українську незалежність, посилання буде за випливачкою. Ну, з того всього маємо, що маємо, і в результаті маємо проголошення незалежності замість відновлення. І ще одна важлива деталь. У серпні 92-го відбулася дуже символічна в українській історії подія. У першу річницю незалежності України президент УНР в екзилі Микола Плав'юк передав регалії УНР першому всенародно обраному президентові України Леоніду Кравчуку. Урочисто проголошуємо про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж 72 років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ. Слава Україні! Таким чином відбулося символічне з'єднання української історії з українським сьогоденням, української еміграції з незалежною Україною. Тобто УНР юридично припинила своє існування лише у 92-му році, виходить. Як тобі таке, Ілоне? До речі, якщо я вам зараз відкриваю Америку і для вас це щось таке нове та незвідане, то, будь ласка, поширте це відео друзям. Нехай вони також дізнаються більше важливого з історії України, я буду дуже вдячна за ваші поширення. І перевірю, чи зробили ви це. А тепер переходимо до найскладнішого. То як все-таки правильно? Відновлення чи проголошення? Я, звісно, не юрист, але міркую так. Згідно з міжнародним правом, військове вторгнення на території незалежної країни і встановлення на її території власних порядків є окупацією. УНР же була з 18-го року незалежною суверенною державою, визнаною іншими державами, відповідно. Відно, Червона армія просто окупувала суверенну територію, на жаль, на понад 70 років. Тому, як на мене, у 91-му році незалежність таки відновили, а не проголосили, хоч в акті врешті написано інше. З іншого боку, я розумію тогочасний контекст, що додавши слово «відновлення» в акт, автоматично Совок би визнавався окупантом з усіма подальшими наслідками, а в тодішньому
нашому все ще дуже комуністичному суспільстві цього б, на жаль, не прийняли, не зрозуміли і, можливо, протестували. Але зараз то вже зовсім інші часи, зовсім інша історична парадигма. Але, на жаль, в сучасній Україні спадкоємність та правонаступництво незалежної України від УНР досі не відзначені ані в юридичних актах, ані в Конституції України, лише на словах, і то не дуже впевнено. А зараз це особливо важливо, бо українська держава наново бореться за власну незалежність. Путін же виправдовує дії Росії тим, що незалежність нам була подарована, і без Росії ми ніхто. Як на мене, принципово на державному рівні нагадувати, що незалежність наша була відновлена 91-го року та буде відновлена невдовзі знову. Глобально важливо зараз показати, що ми не відрижка Совєтського Союзу, а країна з багаторічною державністю. Але це відео лише мої роздуми. Я не можу вам запропонувати плану дій та законопроєктів по перейменуванні Дня Незалежності чи змін якихось до Конституції. Я лише висловила свою думку, оперуючи історичними фактами. Я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам відгукнулося, будь ласка, поширте його у соцмережах. І слава Україні! Відновимо, вже відновлюємо нашу незалежність. До зустрічі!